Збройні підрозділи територіальної оборони є засоби для ураження броньованих цілей противника, а саме танків БФП БТР, гранатомети, протитанковою гранатою кумулятивної дії, прицільна дальність стрільби до 500 метрів. Наступний зразок озброєння підрозділів бригади територіальної оборони – танковий протитанковий гранатомет СПГ-9 «Спис». Гранатомет може вести вогонь як протитанковими, так і осколочними протипіхотними гранатами. Однією з основних переваг даного зразка озброєння є мобільність. Розрахунок складається з 4 чоловік, здатен переносити гранатомет в похідному положенні на великій відстані, а також переміщатись в бойовому положенні при зміні вогневих позицій. Дякую, хлопці, за службу. На шевронах бійців територіальної оборони напис «Захистимо свій дім, захистимо Україну». І це фактично гасло, яке відображає всю концепцію територіальної оборони, яку сьогодні розбудовує Міністерство оборони і Генеральний штаб нашої країни. Мета – при необхідності перетворити кожен район, кожне місто в неприступну фортецю. Саме багатоешелонна територіальна оборона є запорукою захисту країни в умовах масштабного військового протистояння. І в кожному регіоні, в кожній області за проєктом Генштабу буде створена бригада територіальної оборони, яка буде координувати всю діяльність територіальної оборони в регіоні. Ви бачили молодих хлопців і таких ветеранів, які пліч-о-пліч разом демонстрували свої військові навички, свій професіоналізм. Тут, на полігоні, захищаючи країну. Але я переконаний, що і в бойових умовах вони будуть діяти так само. Рішуче, наполегливо, мужньо. Що важливо, що навколо системи територіальної оборони, навколо бригад територіальної оборони розбудовується потужна мобілізаційна система, формується додатковий резерв для наших Збройних сил, Національної гвардії, прикордонних військ. І ця потужна система повинна стати тотальною системою оборони і захисту нашої країни в надзвичайних умовах. Слава Україні!